У Курчатові Курської області Росії ввечері 3 жовтня пролунали вибухи, і росіяни поскаржилися на нібито, як вони вже звикли звинувачувати всьому нас, на атаку Збройних сил України, а пропагандисти вже встигли висунути версію про якусь там спробу вдарити по Курській атомній електростанції. Місцеві пабліки діляться вже знімками і відео задимлення в Курчатові. За даними деяких ворожих телеграм-каналів, ось ця бавовна нібито сталася в 5 кілометрах від атомної електростанції. Очевидно, що російські так звані ЗМІ ще не домовилися між собою, що саме сталося. І один із пропагандистських ресурсів заявив, що російська ППО нібито відпрацювала по французькій авіабомбі, і вона впала, викликавши пожежу. Сама АЕС та її інфраструктура не постраждали. Інший ж телеграм-канал країни-агресорки написав про 4 ракети, які нібито були збиті. Писали про Хаймерс. Ну, звісно, бачимо, що тут якась дискомунікація між російськими пропагандистськими ЗМІ, і не можу домовитися, що саме трапилося. Але, посилаючись на інформацію офіційну від ЦПД РНБО, від керівника ЦПД, росіяни вкинули брехливу інформацію про удар по Курській атомній електростанції з Хаймерс. Звісно, що ніхто не бив по АЕС, у цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь там пожежу в Курчатові, і на відео є вибух на землі. До чого тут взагалі обстріл атомної електростанції? Вона далеко. Нічого спільного з атакою на Курську атомну електростанцію немає. Я ж нагадаю, що раніше росіяни висловлювали якісь там припущення про те, що Україна хоче захопити Курську атомну електростанцію в Курчатові, і зараз вони публікують ось неправдиві, як завжди, недостовірні повідомлення про те, що це ми здійснили якусь атаку, що не відповідає взагалі дійсності. Я нагадаю, що Курська АЕС розташована в місті Курчатові, приблизно 50 кілометрів від самого Курська, це 85 кілометрів від Суджі і 60 кілометрів від кордону з Сумською областю. Потужність цієї атомної станції становить 4 тисячі мегаватт. На станції 4 енергоблоки. Перший був запущений ще в 76-му році, другий – в 79-му, третій – в 83-му, а четвертий – у 85-му. Планувалося також будівництво 5-го енергоблоку, але воно було заморожено через аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Остаточно від добудови відмовилися у 2012 році. І перший та другий енергоблоки цієї атомної станції були зупинені та працюють у режимі без генерації. Працюючі енергоблоки – це номер 3 та номер 4 – мають загальну потужність також, як зазначають, 2000 МВт. Їх планують вивести з експлуатації у 33-му у 23-му роках, відповідно. І атомна електростанція забезпечує електроенергією більшість промислових підприємств Курської області. І ось ця електроенергія атомної станції надходить до 19 регіонів Російської Федерації. Тож, будемо очікувати, можливо, ще якихось заяв від російських пропагандистів, які будуть розносити цю інформацію, будуть, як завжди, звинувачувати в цьому нас. Проте, наголошую, що росіяни котре поширили фейк щодо удару по Курській атомній електростанції. Ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Про це так само сказав вже керівник ЦПД. До наступного, що відбувалося сьогодні на території країни-агресорки, про вибухи. Сьогодні говорили про аеродром Борисоглебськ із паном Олександром Коваленком. Ось цей російський аеродром Борисоглебськ, що у Воронежській області, може відновити роботу за кілька днів, але знищені на ньому боєприпаси вже не прилетять по Україні. На цьому в етері Суспільного наголосив президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна», авіатор Геннадій Хазан. Він додав, що опубліковані в мережі кадри демонструють влучання по визначених об'єктах на російському аеродромі. І як сказав авіатор Геннадій Хазан, що це і місця зберігання різних елементів, які вони використовують для ураження, в тому числі і кабів. І певний час цей аеродром працювати не зможе, тобто з нього польоти хоча б добу 2-3 не будуть виконуватися. А от те, що знищено, не прилетить нашим військовим на голови і в цивільні будинки українців. Він підкреслив, що повністю знищити аеродром
надзвичайно важко. Зазвичай його можна пошкодити та вивести з ладу на години або дні. А от влучання у склади із боєкомплектом призводить до вибухів, пожеж та ураження уламками всього, що знаходиться поруч. Експерт зазначив, що цей об'єкт використовується росіянами як учбовий аеродром Борисоглебського училища. Також в ньому знаходилися і зібрані комплекси з засобами ураження, які чекали на момент, коли будуть підвищені під літаки. І додав він, що тепер воно все перетворилося у згорілий мотлох. Хазан вважає, що ось ця атака українських безпілотників по аеродрому може зменшити кількість авіаударів окупантів, але підкреслює, що ми маємо вражати хоча б по одному аеродрому в ніч, щоб був якийсь суттєвий вплив. Експерт пропускає, що кількість ударів може трошки зменшитися, але якщо вони приймуть рішення використовувати літаки з інших аеродромів, себто росіяни, до яких 300 кілометрів в одну сторону треба долітати, то ми можемо того не відчути. Але видатки в них будуть, звісно, більші. Він також розповів, що десь в Україні знищення російської РЛС «Нєба-М». Про цю РЛС ми сьогодні також говорили. Цих РЛС в Росії дійсно загалом всього близько десятка. Ця радіолокаційна станція – це серйозна зброя, яка дозволяє бачити повітряні цілі. Надмалі, в тому числі, в трьохмірному просторі. Знищення такого об'єкту означає, що в росіян на один комплекс стало менше, а їх всього чи 10, чи 11 в Росії. Значить, в цьому місці буде дірка. Експерт нагадав, що наші військові мають змогу завдяки отворам в системі протиповітряної оборони Російської Федерації атакувати ворога за допомогою БПЛА, і вже, по суті, це роблять. І знищення такої серйозної радіолокаційної станції – це додатковий нам плюс. За один чи два дні її не замінять, треба з якогось іншого напрямку стягувати це обладнання, щоб поставити на напрямок, який росіяни хочуть прикрити. Тому кожне знищення такої одиниці – це є величезний плюс для нас. Ну і, звісно, величезний мінус для російських окупантів. Ще інформація з'явилася від Bloomberg. Неприємне повідомлення, прикре, про те, що чіпи США наводили ракету Російської Федерації, яка вбила дитину під час атаки на драмтеатр Чернігова. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Ще наголошу на цьому. Російська крилата ракета «Іскандер-К», яка 19 серпня 2023 року вдарила по центру Чернігова і вбила 7 людей, зокрема 6-річну дівчинку, містила у навігаційній системі мікросхеми зі Сполучених Штатів Америки. Дослідник з Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Вісікан знайшов модуль навігаційної системи СН-99 ракети «Іскандер» на площі біля театру у Чернігові, куди вдарила ракета. Він містив компоненти виготовлення чотирма західними компаніями. Ось ця навігаційна система СН-99, що є, так би мовити, мозком ракети, з'єднала її з супутниками і направила на місто. Маркування на двигуні ракети і деяких компонентах показало, що її зібрали не раніше березня 2023 року, більше ніж через рік після того, як Сполучені Штати Америки та їхні союзники ввели експортні обмеження, які забороняють постачання технологій до Росії, щоб послабити її оборонопромисловість. І ці обмеження зробили незаконними поставки західних напівпровідників до Росії, якщо вони могли бути використані у військових цілях, навіть якщо їх виробили в Китаї. І ця ракета була нова, говорить Висикан. Процитую, що було сказано. Вона мала компоненти, що дозволяли їй з'єднуватися з супутником, а це означало лише одне, що вона була більш смертоносною. Один із уламків, що вцілів після вибуху, був металевою платою зеленого кольору, покритою чіпами. Шрифт, який був так зображений, нанесений на двох напівпровідниках, вказував, що це були чіпи, вироблені компанією однієї з, що базується в Остіні, Сполучених Штатах Америки. І номери на цих чіпах показали, що їх виготовили на третьому тижні січня і на першому тижні березня 2022 року. Оскільки проходить кілька місяців, поки напівпровідники пройдуть через глобальний ланцюг постачання, це свідчить про те, що Росія, ймовірно, імпортувала їх для запровадження західних експортних обмежень, пише агентство, і інші навігаційні компоненти, знайдені серед чернігівських уламків, були виготовлені американським виробником мікросхем Analog Devices, німецькою компанією також однією з Infineon Technologies та американською компанією Integrated Silicon Solution з китайським капіталом.
Це не вперше, коли є доказ того, що в російських ракетах знаходять мікросхеми, чіпи західного виробництва. Тому бачимо, що всі ці експортні обмеження, які забороняють нібито постачання технологій до Російської Федерації, щоб послабити її оборонну промисловість, вони, на жаль, не діють в повній мірі. І це є прикладом того для Сполучених Штатів Америки, для Штатів, що вони негайно мають надати дозвіл на завдання ударів по території країни-агресорки Російської Федерації саме західним озброєнням для того, щоб нищити зберігання цих ракет, щоб нищити заводи виробництва цих ракет і не тільки.